Добрий вечір. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Чотирьох закарпатців затримала поліція за підозрою у розбійному нападі. Випадок стався вчора на автозаправній станції в селі Білки Іршавського району. Про це розповіла речниця Нацполіції в області Лідія Подолей. За її словами, о 8 ранку група невідомих чоловіків, погрожуючи водіям пістолетом, відібрала дві вантажівки, в яких була деревина. Обидві машини належать одному підприємцю. Нападники змусили водіїв відігнати машини на територію колишнього колгоспу. Потім зачинили ці автомобілі в ангарі. Також чоловіки відібрали грошові кошти в сумі 400 гривень від одного з водіїв. Даний злочин поліція розкрила за гарячими слідами. За підозрою скоєння розбійного нападу вони затримали чотирьох осіб. Один із фігурантів справи раніше судимий, ще двоє перебувають під слідством за скоєння злочинів. Усі четверо належать до одного із громадських об'єднань області. Щодо чотирьох підозрюваних відкрито кримінальні провадження за розбій, незаконне заволодіння транспортними засобами та незаконне поводження зі зброєю. Чоловіків взяли під варту, їм загрожує від 2 до 7 років. 10 лютого в Іршавському міськрайонному суді затриманим обиратимуть міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Троє нелегалів намагались незаконно перетнути кордон в Ужгородському районі. Випадок стався вночі 9 лютого поблизу села Палать-Комарівці. Про це повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Нелегалів зупинили безпосередньо на державному кордоні, коли вони вже подолали загороджувальний паркан. Затримані чоловіки, попередньо це громадяни Іраку, пояснили, що у такий спосіб намагалися дістатись до Європи. Офіційне відкриття Ужгородської палачинки відбулося сьогодні в Боздиському парку. Стартував фест у п'ятницю, 8 лютого, а триватиме до завтрашнього вечора. Сьогодні там визначать найсмачніший млинець цьогорічного фестивалю. Про це розповів співорганізатор Ростислав Буланов. Як проходить другий день Ужгородської палачинки, розкаже Марія Лукей. Фестивальне містечко розгорнули у Боздиському парку. Ужгородець Віталій на фест прийшов разом із родиною. Насправді ми не часто буваємо на фестивалях, але це добре, що є такі події. Палачинка у нас донька вибрала з шоколадом і з бананами. Коштують млинці на фестивалі від 20 гривень. До страви відвідувачам пропонують солодкі та солоні начинки. Млинці є солодкі, є з печінкою, є з м'ясом. Є у нас млинці з загадкою, я не скажу з чим. Хай пробують, хай підходять і догадуються. Окрім млинців є різна мучна продукція, свято млинців – це є свято муки. Є у нас такі ліпешечки з сиром, є у нас ландуші, є у нас домашні лаваші з м'ясом і сиром. З бринзою, з творогом, з м'ясом – це домашнє селарення, абрикос, малина, смородина. У другий день фестивалю визначать найсмачніший млинець 10-ї Ужгородської палачинки, розповів співорганізатор Ростислав Буланов. Автор млинця отримає золоту палачинтовку. Трофей викують на фестивалі. Відвідувачі також можуть взяти участь у конкурсах. Стовп традиційного, там є різні подарунки і всі охочі можуть спробувати свої сили залізти на стовп. Ввечері буде концерт «Вандор», відомий гурт, будемо палити мару. Завтра буде у нас відкритий чемпіонат Ужгорода з жиму лежачі, залізна палачинка називається. Прийдуть всякі козаки могутні і будуть прямо на сцені, хто сильніший, змагатися піднімати ці штанги з палачинками. Крім млинців, на фестивалі є м'ясні вироби, сири, мед і вина. Продають тут і хендмейд. Триватиме Ужгородська палачинка до вечора 10 лютого. До новин спорту. Гандбольний клуб «Карпати» здобув перемогу у матчі з львівською галичанкою. Друга гра жіночої суперліги відбулася сьогодні. Обидві команди – лідери чемпіонату. Напередодні закарпатські гандболістки програли з рахунком 25-30, сьогодні виграли рахунок 28-26. За сумою набраних очок «Карпати» залишаються на другому місці в турнірній таблиці. Останній переможний м'яч у ворота суперниць закинула Яна Готра. Лісінська на Готру, Готра, є! Дуже радіють наші вболівальники. Звісно, приємно після вчорашньої такої поразки. 28-26, трошечки в кінці здали, але дуже...
в Ужгороді 22 та 23 лютого з гандбольним клубом «Спартак». І сьогодні відбулися перші ігри фінальної стадії чемпіонату Закарпаття з хокею. За перше місце борються ужгородські «Вовки» та шахтарські «Барси». Перші 12 хвилин поєдинку «Барсам» вдавалося відбити шайби суперника, однак в кінці першого періоду гравець ужгородських «Вовків» забив 3 шайби у ворота «Барсів». Завершилась гра з рахунком 8-2 на користь ужгородських «Вовків». Вирішальна битва відбудеться завтра вранці о 10:40. Завтра буде ще одна ігра. Якщо в випадку нічиєї ігри, тобто буде 1-1, то буде ще одна ігра по 10 хвилин, два періоди. І за результатами цієї гри буде визначатися переможець. На сьогодні у нас все. На все добре.